Так, это у нас следующий акцент. Це відірвало щось? Да, це надо. Костя, скажи більше газу, бля. Більше газу, бля. Кадри, Анатолич, бля, стопе, бля. Більше надо розгону, бля. Трошки більше розгону, бля. Ти вискочиш, бля. Так. Що, все? Давай, бля! Та ти тормозиш перед горкою, не тормози. Ні, так точно не вийдеш. Розгону давай. Точно не вийдеш. Ти знімай там сюди. Бля, ти камінь заїбав нам, бля. А ти не було. Колії, бо там... Чуть-чуть не хватає. Ще разок треба. Понежений і вискочив би.
поставим. Не, не надо. Ну, давай сейчас поставим. Саня будет потихоньку двигаться. Да тут надо, чтобы стало, блядь, два тяжелых чувака. Выйдете в лите, а в кинзе лите. Так, трошки вот так. Батарейки попробуем. Ничего. Иди, он все знает, парень. Ну, надо полку трогать. Аккуратно. Такая тема. Держимся. Такая тема, ты была. Давай. Выключи передачу. Передачу выключи. Выключи передачу. Тепер треба йому їхати вперед, справу руля і вперед. І щоб він його тримав. Так, це у нас следующий екземпляр. Ленд-крюзер. Трошки опрокинувся. Мы там вещи пересыпались. Не трауки. Треба їхати, перестрахувати. Ще один канал. Відхватьте вітросад. Може розбити. Головне, щоб перекинулось. Зараз тільки бум. Так вона ще не заводиться, пацани. Давай! Хай тримає! Стоп! Не надо відпускати! Ще давай! Воно! Все, хорош! Хорош! Ні, ні, хай не трос, не оттягти. Нормально, давай! Все. Дождь пішов. О. По колії слабаки їдуть. Право. Як ти можеш перекинути? Ну не по колії їхати і все. Так, а не, Алька приїхала. Якщо Алька приїде, то остальні. Чероки що там? Та що чероки підняли? Ми його дотягнути можемо. Всі на пузо дить. Покажи йому, як їхати. Happy meal. А, це Валера, то він вміє. Happy meal. Ні? Надо у вас пустити, хай машина не їде остання, хай у вас їде. О! О! От і кліренс. Нема, то скажу, не сіт. А, не сіт, бля! Нема, то скажу, не сіт. Так, кліренс назад. Краса показуй куди. Так і покажи. Не краса. Костя, лучше відходь звідти, бля. Чуть-чуть, наверное, туда. Ні, прямо. Все. Прямо. Да. Прямо, а скачу сторону. Реді мозг, а скачу сторону має. Не спеша. О, ти скажу вліво. Тепер вліво, сходу, вліво. Вася. Вліво, вліво, да. О, нормальок, бля. Нормальок, бля. Все, хай лівіше бере руля. Лівіше, Вася, вліво руля. Щоб він пригнув. О, все, гуд. Давай, давай! Давай, заводи! О! Не скид. Що, опять заглохло, а?